Я закрою! Я закрою!
все зробив, як ми домовлялися. Я поклеїв твої фото. Потім прийшов початковий і зверху поклеїв свої. Що ви за людина така? За пару легких гривень готові продати? Що ти маєш? В мене не було вибору. Він представник влади. Одне слово. Я йому дав покататися на своєму велосипеді.
Зайвої рушниці. Я ж навіть не